Понад півсотні херсонців прийшли в неділю до обласного палацу молоді та студентів, щоб разом заспівати у хорі. Є багато інтелектуальних, так сказати, стилів музики. Один з них – це хоровий спів. Особливо, коли цей хоровий спів відбувається в такому форматі, коли люди співають пісню нетрадиційну для хорового виконання, пісню сучасну, пісню цікаву. Коли хор не диференціюється на якісь вікові категорії чи статеві, тут діти від 5 років, бабусі до 80 років. Це такий соціальний проект. Як розказав один з організаторів, для Херсона збірний хор містян – нове явище. Традиція ж добре відома в світі. За словами Олексія Тельняка, зародилась в Канаді 2009 року і переросла в те, що тепер у таких заходах тисячі учасників. Два хлопці, один гітарист, другий хормейстер, вирішили співати з людьми непідготовленими, людьми, які хочуть просто співати. І вони зробили цей проект, подалі це пішло в Європу, в Ізраїль. В Ізраїлі дійшло до того, що вже, наприклад, в минулому році хор був з 70 тисяч людей, які співали на стадіоні під симфонічний оркестр. Да? Тобто традиції є, традиції світові, ми підтримуємо ці традиції соціального співу. Наталія вперше бере участь у такому заході. Каже, що професійно не співає та хоче спробувати. Я почула і мені озвучили цю ідею, яка вже дуже успішно реалізовується в різних країнах світу. Мені просто стало цікаво, тому що на виході результат просто ефектний, дуже гарний. І велика кількість пісень вже отак озвучена різними хорами. Тому чому би ні? Чому би в нашій країні, я вважаю, це, можна сказати, вперше в Україні, і наше місто це реалізує вперше. Чому би не підтримати? Це дуже буде красиво, святково, і я вважаю, це необхідно нашому місту. Олександра з братом Ільком вчаться хоровому співу в музичній школі. Кажуть, що такий досвід їм теж цікавий. Я ходжу на хори у музикальній школі номер 1, це вчителька старшого хора розпіває нас. Всі можуть співати, танцювати, малювати, писати вірші. Це можуть всі. Займаюся в музичній школі номер 1, і там ми займаємося хором. Цікавий поспівати, вивчити нову пісню. Один з організаторів Олексій Тельняк каже, що планують зробити такий захід традиційним і, можливо, будуть проводити не тільки на свята. А результатом сьогоднішнього співу стане відеокліп. Світлана Піцан, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.